Ось так виглядають відремонтовані мішені на біатлоні і базі у Підгородньому. Відновлювали їх за гроші з обласної федерації з біатлону, каже президент цієї федерації Віктор Щур. За його словами, Міністерство молоді і спорту, якому підпорядковується база, цього року не виділило грошей на розвиток тренувального комплексу. Говорили, що ми установки зрізали, ми їх забрали, перевезли, продали, здали на металолом. Установки відновлені, встановлені на стрельбищі, і вони зараз цілком. Раніше працювало 10 установок, 9 установок не були неробочі. Зараз всі 19 установок на цьому стрельбищі повністю готові до проведення різного рівня змагань. Посеред року не було закладені кошти вже на утримання цієї учбово-спортивної бази, але ми все-таки стараємося, щоб ця база функціонувала, навіть не чекаючи фінансування з держбюджету. Віктор Щур каже, вартість відновлення однієї установки мішеней – майже 1000 гривень. Він показує одну з них, яку відремонтувати не змогли. Попадання зброї пуль 7,62, подивіться, це вистріл. Він повністю розриває метал, і ця установка вийшла, подивіться, там тут, де ви бачите місця зварки, це були постріли. От постріли з пуль. Постріли з пуль з винтовок 7,62. За словами Віктора Щура, Федерація біатлону України передала на базу у Підгородньому 36 мішеней, які планують встановити на новому стрільбищі. Їхня вартість – близько 1,5 мільйона гривень, каже Віктор Щур. Щоб їх встановити, нам потрібно пройти зараз сесію обласної ради. Питання виділення землі під нові стрільбищі. Хоча є вже розроблений, є проєктна пропозиція. І це стрельбище планується тут теж в Підгородньому, неподалік від старого стрельбища. Також Федерація біатлону України передала 5 пневматичних гвинтівок. Віктор Щур показує, як виглядає зброя. Ця зброя розроблена вже в нас в Харкові. Її вартість в районі 20 тисяч гривень. Ця зброя передана безкоштовно на Регіональну федерацію біатлону Тернопільської області. З цієї винтовки вона повністю відповідає всім параметрам зброї, якою користуються професійні спортсмени. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.